10 ранку. У Заборільській сільраді позачергове засідання. На розгляді два питання: погодити добровільне приєднання Воютинської сільради та обговорити звернення щодо об'єднання з Луцьком. За приєднання нової сільради до Заборолівської проголосували одностайно. Далі обговорення. Прошу пустити руки. Ми займаємо 13 тисяч гектарів землі. Дуже також і нас населення відповідає всім вимогам для того, щоб нам бути єдиною громадою. Безперечно, місту треба розвиватися, але, як на мене, не за рахунок територій спроможних громад. Присутні 24 депутати із 26 голосують одностайно за звернення, в якому проти приєднання до Луцька. Голова Заборільської ОТГ Валерій Боярський каже, є 2000 підписів місцевих жителів, які не бажають об'єднуватися з обласним центром. Населення громади вбачає загрозу в тому, що якщо нас приєднають до міста Луцького, загрозу в тому, що рівень життя не погіршиться, а погіршиться, доступ до послуг погіршиться і розвиток громади пригальмується на невизначений період часу. Активні мешканці громади, їх майже два десятки, прийшли на сесійне засідання. Перспективи об'єднання коментують так. Місто має своїх проблем дуже багато, тому якщо ми до міста приєднаємося, то проблеми міста так і залишаться, вони будуть менше уваги звертати на нас. Спеціально поміняв місце проживання, щоб жити на сільській території, і виходить так, що мене місто знову доганяє. І в мене думка інакша, як сьогодні в цих людей. Тому що я можу дожити і в селі, і в місті. Я і в селі доживу. Але що говорити за молоде покоління, яке треба підіймати. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Маль можливість об'єднання коментує. Рік-півтора, коли постане питання про те, що на відстані 70 кілометрів один від другого знаходяться два обласних центри – Рівне і Луцьк. І станом на сьогодні переваги не в Луцьку. І ми маємо всі разом з навколишніми громадами розуміти, що ми зараз боремося в тому числі і за статус обласного центру. Експертка Мар'яна Конончук розповіла, в Україні жодна спроможна ОТГ біля міста не виявила бажання до нього приєднатися. Друга позиція – державницька позиція, та, яка дивиться на роки, на десятки років, коли ми даємо можливість розвиватися місту, але в збиток інтересів на сьогоднішній день існуючих спроможних об'єднаних територіальних громад. Луцьк не потребує додаткових коштів від держави. Скажу просто так, що це місто, яке має надлишкові кошти, які навпаки державний бюджет забирає в міста. А для чого їх віддавати, якщо їх можна витратити на розвиток громади міської майбутньої, якщо вона буде досить великою? Нині в області тривають консультації щодо об'єднання Луцька і навколишніх ОТГ, розповіла Суспільному начальниця відділу інформаційної політики облдержадміністрації Каріна Мариневич. Вадим Панафідін, Олена Парай, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.